12-й міжнародний фестиваль дарунів у Коростені відбувся. Щоправда, без масових традиційних гулянь, але по-родинному, у колі друзів і близьких, з гарним настроєм та дарунами на домашньому столі. Коростенці та всі бажаючі у мережі Facebook та Instagram влаштували дарунярський челендж «Смажте дома». І ось що з цього вийшло. Всі знають, що картопля – другий хліб, їмо її і зранку, і в обід, і варимо, і смажимо, і печем, мундірчики готуєм і товчем, та хочу всі ті страви і смачні, готуй хоч на воді, хоч на вогні, ніщо нам не замінить деруни, бо пахнуть Україною вони. Дванадцятий фестиваль дарунів розтягнувся на тиждень. В інтернеті можна було побачити та й зараз продовжувати спостерігати багато цікавих відео та фотографій, які публікували і публікують мешканці нашого міста. І всі ті, кому фестиваль дарунів полюбився назавжди. Приємно відмітити, що участь у челенджі брали цілі колективи – народні депутати, посадовці, представники різних підприємств, установ та закладів. Ось один з епізодів челенджу. Працівники Коростенського міського палацу культури вирішили взяти участь у цьому челенджі. Дивіться, зараз ми будемо отут, в онлайн-режимі, з нашими артистами, працівниками міського палацу культури, смажити, терти і пригощати, звісно, наших робітників дарунами. Добре, слухаємо гімн дарунів. У нас майже все готово для того, щоб розпочати важку працю дарунярщика. Потрошки із пателін знімаються готові даруни, вже зовсім скоро будете куштувати. Ми пам'ятаємо, що у 12:30 у вас обідня перерва, якраз встигаємо. Леонід Петрович вже справився з дарун челендж, да, в нього готові, в мене ще поки що смажиться. Ну, ми вже майже готові пригощати наших артистів, вони... але за дуже-дуже маленьку пісню. Прикрашаємо наші смажені на чистому свіжому повітрі в парку Дерев'янському дируни сметанкою. І йдемо пригощати наших шановних артистів, які нам допомагали робити ось цей дирун-челлендж під гарною такою назвою «Смажте вдома». Я нагадую, що робота – це другий дім. Формат фестивалю дарунів підготував і народний депутат України Володимир Арішонков. Навіть вірш додав. Смажте, друзі, даруни, до смаку усім вони. Якщо зголоднів добряче, з'їж дарунчика земляче. Міський голова Володимир Москаленко, будучи президентом почесного клубу любителів дарунів, оголосивши про дарун-челендж «Смажте дома», взяв у ньому безпосередню участь 12 вересня, влаштувавши традиційний майстер-клас з випікання мерських дарунів у себе на подвір'ї. Майстер-клас транслювався онлайн в мережі Facebook, а допомагали йому з дарунами онук Андрій та працівниці Центру позашкільної освіти міста Коростеня. Ми сьогодні повинні були провести офіційний 12-й фестиваль дарунів, але в зв'язку з ситуацією карантину і коронавірусом
я особисто і взагалі ми призвали, що ми будемо сьогодні даруни готувати в кругу родини, в кругу сім'ї, дома. О, бачите, до мене на садибу завітали гості. Можна вам допомогти, Володимир Васильович? А, ну так, так, я... Давайте, дівчат, у нас багато, руки є, да, давайте, азарт є, а фестивалю немає, розумієте? Треба його... Так, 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 треба... Так. Ото я хотів би розказати про цей рецепт. Значить, я беру 5 картоплин, такі, бажано, середні картоплини, натираю на мілку терку. Зараз у нас вже багато хто на комбайнах, на блендерах все роблять. В терки береш саме там, де така мілка натирання. Натираю на терку. Боже, передали мені. Ми ж готувалися, Володимир Васильович. Ми навіть чекали, що ви нас запросите до столу готувати. То я хочу сказати, 5 картоплин, одна цибулина, 2 зубочка чеснока, 1 яйце розбиваю. Одне. Да, 2 ложки муки. Ага. Ну, десь півтори ложки сметани. Саме сюди додаю цей інгредієнт, сметану. Угу. Не майонезик багато хто, а саме сметана. А потім, да, а потім сіль. Перець уже по смаку, як воно кому підходить, уже не береш, його, так воно йде. Зараз ми додаємо муку. Угу. Я думаю, ніколи не додаю муку. Буду додавати. Так, і сіль. Так, Андрюша, ну, олійку налий сюди. Так, у вас тільки помічників сьогодні. Ви очікували, що так буде? Ні, галасно, ні. У вас на кухні. Я думаю, що я буду з онуком. Онуком. Він, до речі, дуже любить, хороший Андрюша. Він мамі завжди допомагає на кухню. Так, і вже починаємо. Так, нічого ми не забули. То буде як на 1+1, чи я щось забуду. Наче так, ні. Все, ми вже за вами. А чесник ми туди додавали? Чесник ми додавали. Дівчата, ви додавали чесник? Так? Ага, швидко, молодці. Бачите, як швидко вчаться. Так, першу пательню зробимо міський голова, а другу ми. Так. Наш варіант. Так, да, хорошо, хорошо. Ми, в принципі, такі, швидко вчимося. Знаєте, що я не гарантую на сіль, я, як правило, на так, на глаз роблю. Бо хтось любить пересолене, хтось недосолене. Але, як правило, готую таке більше недосолене, а потім вже, хто хоче, по смаку додає сіль. Ну так, по крайній мірі. Рекомендують кулінари. Ми, коростенці, відрізняємося від інших людей, які там в інших містах є, своїм добрим відношенням один до одного, своїм бажанням гарно зустріти гостей. Ну, тому що це такий незвичний фестиваль, він начебто кулінарний, а по факту ми відтворюємо національні традиції, самобутність, і дерев'янські, і українські взагалі. Загалом ми піднімаємо тему хатів, там, будиночків, якийсь от саме побут український. Він для вас більш кулінарний чи інакше якийсь? Я сказав все-таки, що він більше національної культури. Так, що будемо пробувати? Ну, давайте, да? Давайте, Володимир Васильович, бо немає вже сили. Я розумію, так, що на місці... А я, знаєте, я вже перепутав, де... Оце ваші, оце точно ваші, я пам'ятаю. Вони наші, деруни. Ні, ось це. Їх не буває, наші. Дуже смачно. Гарячі. Гарячі, так, да, але дуже так, смачні. Дякую вам за гостину, дякую вам за прекрасні рецепти і до зустрічі в наступному фестивалі. Дякую, а я вам щиро вдячний, що ви завітали. Фестиваль в різних формах відбувається. Зрозуміло, гарно, коли багато проходить людей, але я вірю, що багато наших людей теж в таких умовах, хто на подвір'ї, хто в будинку, хто в квартирі, хто на кухні, готував даруни і дивився ті смаколики в інтернеті, хто які робить, і ці рецепти додавав. Тому я всім користенцям зичу доброго здоров'я, щоб пройшло це біда коронавірусна і не верталася до нас. Щоб в нас було більше оптимізму, щоб у нас було все гарно в наших родинах, щоб ми один одного любили. Тому святом дарунів в місті Коростені і за межами його. Велике дарунярське свято під назвою 12-й міжнародний фестиваль дарунів у Коростені відбулося. До зустрічі на 13-му фестивалі дарунів у 2021 році. Прості і